9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Косяник. Доброго ранку. Вибух у Запоріжжі. О 4-й ранку в одному з помешкань на другому поверсі чотириповерхівки рвонув газ. Одна людина загинула, двоє поранені. Вибух зруйнував основні конструктивні елементи у цілому під'їзді. Пошкоджено загалом 7 квартир, через це довелося евакуювати 15 мешканців. Інші пожильці покинули помешкання самі. Людей, кому нема де зараз оселитися, тимчасово розмістять у готелі. Будинок від'єднали від води, газу та тепла. На місці вибуху ще працюють екстрені служби. Рятувальниками проводиться розчистка в можливих, скажімо так, де можливо підійти без ризику для життя зон з пошуком можливих потерпілих, постраждалих або загиблих. На місці розгорнута штаб з ліквідації надзвичайної події. Працюють два мобільних пункти обігріву. Проводиться психологічна допомога постраждалим. Командувач Нацгвардії Микола Балан звільнений з посади. Указ уже підписав президент Володимир Зеленський. Балан сам подав рапорт про відставку після стрілянини в Дніпрі. Виконувати обов'язки командувача буде його заступник Юрій Лебідь. Я нагадаю, в ніч проти четверга на Південмаші боєць Нацгвардії 20-річний Артем Рябчук розстріляв з автомата солдатів, разом з якими охороняв завод. П'ятеро загинули на місці. Ще стільки само були поранені. Зброярня Нацгвардії, яка охороняє завод «Південмаш». На відео видно час. Пів на п'яту ранку. До кімнати заходять солдати, готуються до чергування. Військовослужбовець взяв автомат і з незрозумілих поки що мотивів почав автоматичний огонь з автоматичної зброї. І в результаті чого було вбито 5 людей. П'ятеро вбитих, стільки ж поранених, а стрілець тікає з заводу. У місті оголошують план перехоплення сирена. Аж тут по рації чують. Хлопця затримали. Дуже задержали його. Артемій Рябчук переховувався 5 годин і зрештою здався сам. Лежать! Ноги розстрілу, ноги розстрілу! Руки! А це вже кадри, де правоохоронці спілкуються із Рябчуком. Про все розповідає чітко і холоднокровно. Мене не випускали, я кажу, відкрийте ключ, треба срочно вийти. Не можу, не можу, не можу, не можу. Бачиш. Ладно. Я вистрілив її в голову. Артемій Рябчук – строковик з Одещини. Серед версій, які лунають, їй така. Хлопця цькували на службі, а він помстився. Конфлікт був між двома військовослужбовцями, коли нині затриманий, втрутився для того, щоб заборонити цей конфлікт. І про що він доповідав своєму командиру взводу. Версію особистого конфлікту перевірятимуть, кажуть у Держбюро розслідувань. Працівники ДБР проведуть слідчі дії, які дозволять встановити, чи не перебував Арсеній Рябчук у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. У найкоротший термін буде призначена експертиза щодо психічного стану громадянина. Артемію Рябчуку вже оголосили підозру, що до нього відкрили одразу 3 кримінальні провадження. За скоєне йому загрожує довічне ув'язнення. Зараз він у СІЗО, а тут у лікарні Мечникова медики намагаються врятувати життя поранених. У найтяжчому стані дівчина Жанна. Состояние крайне тяжелое, можно сказать, критическое. Если она выживет, это еще будет один подвиг врачів. У Нацгвардії пообіцяли виплатити родинам загиблих 1 800 000 гривень кожній, а також подбати про постраждалих. Олена Медалюк, Роман Вишинов, телеканал Інтер, Дніпро. Тиша тривала недовго, лише добу. На сході супротивник знову обстрілював українські позиції. Окрім цього, диверсанти намагалися зайти в глиб українських позицій. Наші армійці запобігли цій спробі. Незаконні збройні формування двічі відкривали вогонь по опорних пунктах біля Мар'їнки. Втрат в українському війську немає. Про ситуацію на передовій Руслан Сміщук. Передові армійські позиції поблизу окупованого Первомайська – одна із найгарячіших ділянок на лінії зіткнення за останні тижні. Такий звуковий супровід тут чи не щодня. Ворог гатить одночасно з кількох видів зброї. Крупнокаліберні кулемети, 12-7 ДШК, ну і гранатомети відповідно всіх систем, як автоматичні, так і ствольні. Лише калібр періодично змінюють від автоматів до мінометів та навіть іноді артилерії. Раз в декілька днів, раз у два, раз у три дня прострілюють з РПГ, з СПГ. З підствольних гранатомітів вогами закидають часто.
Повз яри і пагорби армійці можуть вільно стежити за переміщенням противника в тилу ворожих позицій. Але принцип «вогонь тільки у відповідь» дещо нівелює цю перевагу. Враховуючи рельєф місцевості, ми бачимо там частинку їхнього переднього краю, позиції ми їхніх не бачимо. Але ну так добре проглядаємо їхній тил, можемо спостерігати, коли там до них хтось там підходить, під'їжджає. А зовсім поруч із лінією вогню ось у таких умовах і досі живуть цивільні. Розбили, а ока не було, щоб вона вставила. І тут розбите, і тут розбите, і там ока не було, і тут нічого не було, от це нічого не було, а там снаряд упав. Будинок пані Олександри за кількасот метрів від передових окопів. Після фази активних бойових дій за допомогою родичів та сприяння гуманітарних організацій жінка відремонтувала понівечений будинок та навіть купила двох корів. Інакше, каже, не вижити. А що робити? Жити-то треба. Якщо я на залізній дорозі проработала 42 роки і отримую пенсію 2600, а мені зараз 68 років, а я з цими коровами тягаюсь. Люди, які вже призвичаїлися до війни по сусідству із фатальним спокоєм ставляться до життя і смерті. Померла, вона тут жила, вона сказала, як ви, куди не біги, якщо тобі догонять, так тобі догонять. Ось так вони розповідають про своїх сусідів. Тим, хто не прокидається щодня під звуки пострілів та вибухів, цього не зрозуміти. Але така тут буденна реальність. Із Луганської області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Сполучені Штати скликають Раду безпеки ООН, щоб обговорити агресивну поведінку Москви стосовно України. Зібратися пропонують на початку наступного тижня. Джо Байден і Володимир Зеленський вже скоординували позиції до майбутньої дискусії. Напередодні ввечері вони спілкувалися телефоном. Байден підтвердив готовність Сполучених Штатів рішуче відреагувати, якщо російські війська зайдуть на територію України. Крім того, у Білому домі зараз вивчають і можливість економічної підтримки України. Байден також пообіцяв, що доля Києва не буде вирішуватися за його спиною. Нічого про Україну без України. Військові шоломи замість оборонної зброї у Німеччині та інших європейських державах активно коментують рішення Берліна надати Україні 5 тисяч одиниць захисного спорядження. Оцінки різні. Від «це, мабуть, жарт» до «краще б нічого не давали», каже Тетяна Лугунова. 5 тисяч шоломів для Києва. Про рішення направити в Україну партію касок міністр оборони Німеччини Крістіне Ламбрехт повідомила напередодні в день після засідання Комітету Бундестагу з питань оборони. І відтоді її щедру обіцянку жваво обговорюють і в Україні, і в Німеччині. Це якийсь жарт. Наступного разу чим підтримують? Подушками? Такий коментар мера Києва Віталія Кличка одразу опублікував німецький таблоїд Bild. Стриманішим був посол України в Німеччині Андрій Мельник. Давайте серйозно. Партія у 5 тисяч шоломів – це важлива допомога. Вони будуть затребувані. Але нині нам в першу чергу потрібна оборонна зброя. Не зрозуміли рішення уряду і християнські демократи, які наразі в опозиції. Надаючи Україні 5 тисяч військових шоломів, федеральний уряд лише погіршує свої позиції та позиції Німеччини. Соромно вимірювати масштаб цієї кризи касками. Після заяви про намір відправити в Україну 5 тисяч шоломів над німецьким урядом сміються в усьому світі. Покутувати довелося особисто очільниці оборонного відомства. Крістіни Ламбрехт заявила, про каски просила сама Україна. Щоправда, забула додати, що йшлося про 100 тисяч шоломів та бронежилетів. І вкотре наголосила, позиція Німеччини щодо постачання зброї не змінилася. Позиція уряду чітка. Ми не постачатимемо летальної зброї в кризові регіони, бо не хочемо ще більше підігрівати конфлікт. Як на мене, це правильний підхід. Ми переконані, шанс знайти мирне рішення шляхом переговорів ще є. Таку позицію вже розкритикували партнери по ЄС, зокрема Латвія і Польща. А от жителі Німеччини уряд підтримують. Згідно з даними останнього соцопитування, 59% респондентів проти постачання зброї Україні. Тих, хто за, майже втричі менше – 20%. Інші відповісти відмовилися. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Сьогодні апеляційний суд переглядатиме запобіжний захід Петрові Порошенку. Рішення Печерського суду про особисте зобов'язання оскаржили і адвокати п'ятого президента, і прокуратура. Захисники вважають його необґрунтованим, а представники обвинувачення натом'яким. Я нагадаю, політикою інкримінують держзраду у справі про постачання 2014 року вугілля з окупованих територій Донбасу.
Другий день поспіль ковідна статистика в Україні б'є рекорди. Минулої доби в Україні зафіксували понад 34 тисячі нових заражень, шпиталізували 3300 хворих, померли 144 людини. У червоній зоні карантину залишаються дві області – Івано-Франківська і Рівненська. Остання, до речі, утримує інший антирекорд – найнижчий в Україні рівень вакцинації. Більше про ситуацію Сніжана Сидорук. Вже кілька днів поспіль біля державних поліклінік у Рівному величезні черги за безкоштовними ПЛР-тестами. Ми тут мліємо. Не запускають навіть в коридор, хоч би в коридорчик пускали. А це ж на дворі вистояти, мороз, сніг. Протестувати всіх пацієнтів, кажуть медики, фізично не можуть. Ще й часто люди приходять у непризначений для них час. Ми починаємо працювати з 8-ї години, а пацієнтів черга вже з 7-ї години. Ну, не переконаю, що займати чергу не треба. Майже всі, хто здає тест, отримують позитивний результат, кажуть медики. Відтак, Рівненщина вже втретє почервоніла. Перший день червоної зони Рівненщина зустріла з найвищим ковід-показником за увесь час пандемії. Позитивний результат підтвердили у понад 1400 жителів краю. І це не межа, кажуть медики, бо хвороба надто стрімко шириться серед рівнян. За вчорашній день 28 чоловік поступило. Це багато, порівнянніше, хай два тижні тому. Розгорнуто ще три відділення у хірургічному корпусі. Новий штам коронавірусу «Омікрон» передусім вражає дітей. Таких в обласній дитячій лікарні майже 60. Наймолодшому лише 8 днів від народження. Захворювання протікає легше, ніж попередні штами коронавірусу. Проявляються вони в високій температурі тіла, інтоксикаційним синдромом. Ну і перші доби, як правило, ці діти залежні від кисню. Стрімке збільшення хворих на Рівненщині пов'язують з новорічними святкуваннями. Нині в регіоні заборонили будь-які масові заходи. Школярі на дистанційному навчанні, деякі заклади взагалі зачинилися на карантин. Торгово-розважальні центри та кафе працюють лише, якщо всі співробітники щеплені. Без сертифікатів до них зась і відвідувачам. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Рівненська область. Добровільно заразитися коронавірусом пропонують науковці з Великої Британії. Там учені працюють над розробкою нової, ефективнішої вакцини. Експеримент розпочали в Оксфордському університеті ще торік, у квітні. Тепер науковцям потрібно провести тестування на людях. Учасниками можуть стати усі охочі від 18 до 30 років. Їх інфікують та ізолюють щонайменше на 17 діб. Учені прагнуть визначити, скільки вірусу необхідно для зараження та якою має бути імунна відповідь. Азійський світ готується зустрічати місячний Новий рік. Традиційно до святкового застілля варять 9 страв, більшість м'ясні. Та цьогоріч у Таїланді вигадали, як можна і традицій дотриматися, і на приготуванні смаколиків час і гроші заощадити. Вікторія Парфенюк розповість. Свиняча голова, смажена качка та парова курка. Все, що обов'язково має бути на столі у новорічний вечір. Азійський світ починає підготовку до свят. Та у Бангкоку вирішили трішки спростити традиції. Одна з тамтешніх цукернь пропонує тайцям набір з новорічними стравами. І хоча в традиційному меню більшість із них з м'яса, у цьому закладі із желе на кокосовому молоці. Більшість людей досі хоче зберегти традиції, хоча желе – це не справжня качка чи курка, однак ми пропонуємо набір усіх святкових страв, принаймні зовні вони їх нагадують. До того ж, нині м'ясо дороге, ціни всі зросли, тому люди стали більше цікавитися тим, що готуємо ми. Солодкий бокс має 9 страв із класичного новорічного меню. Коштує таке задоволення 27 доларів. Власник цукерні переконаний, що його ідея допоможе зекономити людям як час, так і гроші. Покупцям більше не доведеться довго обирати продукти, а потім ще й готувати з десяток страв. Я живу одна, тож мені доводиться ходити самі і шукати всі страви – свинину, курку та качку. Придбати цей бокс, на мою думку, зручніше і простіше. Крім того, фотографії новорічного столу також будуть гарними. Упевнена, це чудова ідея. Солодкі бокси почали продавати на початку січня. За цей час охочих їх придбати знайшлося стільки, що крамниця не встигає все приготувати. Та сподіваються, до 1 лютого, коли саме й святкують китайський або місячний Новий рік, зможуть задовольнити всіх покупців. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер.
На Закарпатті ведмеді вперше за 10 років впали у сплячку. Живуть клишоногі у спеціальному реабілітаційному центрі, а тому звикли до турботи і знають, що їх готуватимуть до схочу. Тому всі ці роки взимку не спали. Що змінилося цієї зими і що кажуть доглядачі, чула Мар'яна Март. Віня, Міша! Голос свого доглядача Василя Суботи ведмеді чують здалека і за лічені хвилини збігаються. Бо добре знають, кличе значить частуватиме смачненьким. Вінік! Тут у реабілітаційному центрі мешкає 32 бурих ведмеді, але гуляють лише 5. Уперше за 10 років більшість із них упала в сплячку. Все добре, бо медвідь, то в нього він себе спокоює, адаптується, не нарушена психіка, значить, медвідь буде літом спокійний, уравновешений і все. Все добре, все медвідь, всі медвіді йдуть на поправку. Своїх підопічних працівники знають добре, розпізнають кожного і розповідають його історію. Бая Гров, це Вінік, це Міша та Балу. Ось цей чорний, це Міша. Наші два закарпатські медвіді. Їх із дикої природи, мама їхня померла. Вони б не вижили в природі, їх забрали маленькими, 2 місяці їм було. Та більшість тутешніх ведмедів урятовані від людської жорстокості. У минулому вони – чи то циркові зірки, чи то живі іграшки, яких тримали у тісних клітках. А нині їхній дім – це 12 гектарів лісу. Перш ніж випустити сюди клишоногих, на певний час ізолюють у карантинній зоні. Там вони проходять медичне обстеження та призвичаюються до нових умов. Ліс із річкою, барлоги, а ще допитливі туристи за парканом. Є свої улюбленці серед ведмедів і в туристів. Антоніна з Волині тут не вперше. Каже, приїхала спеціально, щоб провідати баню. Знущалися попередні власники, він цирку був. Ставили на гарячу плиту, щоб він скоренько перебирав лапками, щоб танцював. Дуже добре, що от і дітки дивляться, і знають, що треба бережно ставитися до природи. Попри те, що у ведмедів період сплячки, туристів тут хоч відбавляй. Особливо тішаться діти. Ми сюди тільки приїхали недавно, але я тут побачила вже 4 ведмедів. Це який бурий ведмідь? Так, напевно. Це бурий ведмідь. Так. Великий. Великий. Зубки має. А кігті має, донь? Та має. Так? Ти що, та не знаєш, що таке ведмідь? Та не знаю, ти мені він за кігті має. Скільки спатимуть ведмеді, працівники реабілітаційного центру не знають. Проте сподіваються, що надалі зимова сплячка для їхніх вихованців стане нормою. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Свіжий випуск новин о півдні у викладі Ольги Сас. А в мене поки що все. Вдалого вам дня і до зустрічі.